Вітаємо в Криївці Стінки, єдиній Криївці в Хмельницькій області. Наша Криївка відтворює оригінальні Криївки, які будувалися під час часів ООН-УПА. Переважно це були укриття в лісах, але існували винятки, коли Криївки будували і в населених пунктах. Наша Криївка названа на честь реальної Криївки, яка існувала на межі Тернопільської та Хмельницької області, і називається вона Криївка Стінка. Тож для того, щоб побачити її вживу, ми запрошуємо вас за адресою, ми знаходимося в вулиця Шухевича, 90, за стадіоном Локомотив. Будемо раді вас бачити.